Тернополянці Ніколь у 8 місяців зробили операцію з подвійного переміщення артеріальних коренів на серці. Її батьки Ольга та Василь Шоб'яки розповідають, зараз доньці 10 місяців. І вагітність, і роди, все проходило благополучно, успішно, але буквально на третю годину її життя лікарі зробили, просто послухали, зробили такий, як сказати, первинний огляд дитини після народження, і почули в неї шум в серці. Згодом у дитини виявили ваду серця. Потрібна була термінова операція, каже Василь Шуб'як. Потім нас відправили каретою швидкої в лікарню в Львів. І там почалось наше, як сказати, перше таке хірургічне втручання. Зробили одну операцію для корекції, для того, щоб дитина могла набрати вагу і збільшився її, як сказати, об'єм крові в ній, і вага збільшилась. На наступну операцію чекали 8 місяців, каже Василь. Ніколь щомісяця проходила обстеження. І 4 липня була зроблена ця операція радикальна, в якій зробили цю радикальну зміну в серці, і поправили те сердечко, клапан, ті майстральні судини поміняли місцями. Вада, що була у Ніколь, зустрічається в 0,15% дітей, народжених з вадами серця, розповідає завідувач відділення дитячої кардіохірургії лікарні Святого Миколая Олександр Ячнік. Через неї до легень дівчинки не надходила достатня кількість крові, каже лікар. За його словами, операція тривала 14 годин. Наша Ніколь поступила до нас в періоді новонародженості з вже діагностованою вадою, яку ми у себе підтвердили. Наскільки я знаю і пам'ятаю, це ми виконали фактично вперше в Україні. Втручання під назвою Double Translocation або подвійне переміщення артеріальних коренів. Це одна з операцій, котрі використовуються для лікування тої вади, що була в Ніколь. Проте із цього спектру доступних втручань ця операція, попри те, що вона є технічно найскладнішою, вона пропонує найбільшу анатомічну вигоду. Реконструкція всіх структур серця виконувалася суто з використанням власних аутологічних тканин дитини. Таке втручання, котре пропонує найдовшу тривалість життя і найліпшу якість життя. З лікарні Ніколь виписали на 21-й день після операції, розповідає Василь Шуб'як. Перший тиждень був дуже важкий, як сказати, і для нас, і для Ніколь, бо, можна сказати, такі були зміни дуже малопомітні. Ольга показує фото з медперсоналом лікарні Святого Миколая, де робили операцію її доньці. Це наш хірург, лікар від Бога. Це всі лікарі, які ходили біля Ніколь. Ніколь, дякувати Богу, після операції вже себе добре почуває. Вона дуже весела в нас, активна, така розумна наша дівчинка. Вона в нас дуже рання пташка, вона рано просинається, половина сьомої, сьома година – це вже підйом. Вже чую, колись щось собі говорить. Ага, ясно, думаю, Ніколь вже проснулася. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.